Вітаємо вас, браття русини. В ефірі передача «Право, честь і свобода». У нас у гостях поважний гость Іван Данацько. Вітаю вас, Іван. Добрий день. Нині у нас пару питань. Недавно, 3 сентября, поважна русинська делегація нанесла візит президенту дружньої держави Чехії Земану. Як ви, як член делегації, можете оцінити тот візит? Що вам найбільше полюбило і запам'ятало? 3 сентября ми 7 чоловік приїхали в Прагу для того, щоб поздоровити президента, а в його лиці весь народ Чехословакії з підписанням 100-річчя Сен-Жерменського договору і з 100-річчям возникновення нашої Подкарпатської Русі. Я лично купив картину, в якому був намальований спеціально заказаєм, так, щоб був намальований муст Мазарика. І коли вручав ту картину президентові Земанові, так він казав, що то муст для того, щоб наладити ті мости, які бувша власть спалила, вона їх розвалила. А ви предлагаєте їх, ті мости, встановити. І мене більше, як ви говорите, що мене здивувало, що ми прийшли туди, нас не провіряли, навіть металоіскателем. Тобто вони нам довіряють настільки, що вони нас не провіряють, чи ми там бомбу веземо, або ще щось. Ні телефону в нас не забрали. В нас тут в СБУ так не попадете. Навіть забирають телефони. Бесіда була на нашому язикові. Президент дуже паранно говорить по-словацьки, по-чеськи і по-руськи, і навіть розуміє нашу бесіду. Тобто ми себе ні в чому там не стісняли і говорили. Не було язикового бар'єра? Так, не було. В Русину взагалі з слав'янами не є язикового бар'єра. Все пройшло дуже файно. Привітали, поговорили про ті роки, які ми прожили в місті, 20 років, да, наші держави були в місті. І все, подякували за то наслідя, що вони нам лишили ту в Закарпатській, то досі Подкарпатській Русі, і все. На вопрос Земана, яка у нас ситуація, члени делегації, в тому числі ви, говорили, що не все в порядку із правами чоловіка. Конкретно з правами русинського народу. Не виконується резолюція ООН 2007 року. Вже поза того, вже тепер, вже обратно представник ООН в 17 сентября повів, що треба, щоб українська влада прийняла закон про національні меншини і корінні народи України. Тобто вони підтвердили наші слова. Рахуємо, що то був візит мира, ніяких там не було якихось доносів, але що ви предлагали при будущій зустрічі Земана із Зеленським казати? Там був акцент, що напомнити, що десь сидів тот народ, який у 45-му році був від'єднаний від Чехословакії і приєднаний до Совєтського Союзу пізніше, уже з 21 января 46-го року, до радянської соціалістичної України. Тоді було більше 500 000 русинів по переписі. І вдруг тепер тот народ зник. Ми дуже багато там говорили, і дуже часто була цифра 10 тисяч, і більше 10 тисяч русинів. То навіть советник, який з президента назвав ту цифру, він указав про перепис населення в Україні 2001 року. То треба ще розуміти, 400 з чим-то тисяч людей було в 46-му, в 45-му, а тепер 10 тисяч, які себе самі записали, що вони русини. То є страх. Якби, ми так і говорили, якби нам дозволили писати свою національність, у нас би було більше. Ми так думаємо, не знаємо, як то буде, але нам дадуть то провірити. Да? Той спеціаліст говорив, що невозможно було точно приділити число русинів, бо у переписному листові графи русин не було. Мало того, юристи донині дають питання і чиновникам,
і нашої Закарпатської адміністрації обласної. Откуда вони взяли 10 200 цифру? Бо згідно перепису не було графи русини. З чого вони взяли іменно сюсю? Може, була окрема національність, може, русини писали демонстративно у кінці, але машина, котра рахувала голоса, не могла включити. Я вам повім же як. Я був сам. Я той вопрос досліджував, я був у статистиці, і вони мені повіли, що там в графі інші національності люди вставили, що вони русини. Іменно і не 10 200, 10 800 з чимось людей визнали себе русинами. Тобто вони їх заставили, тих людей, що ходять перепис роблять, записати себе русином. Но перепис, який робили самі русини, вийшов до 150 тисяч, далі вже не мали фізичної сили. Як тепер можемо оцінити? Навірно, треба перепис, де була б гарантія, де б була вказана графа. Якраз, отець Дмитрій Сидоров, ми якраз то й говорили, що сам Зеленський заявив у тому, що він буде підтримувати національні меншини і що хоче зробити перепис населення. І ми за то ще рекомендували пану Земанові переговорити з Зеленським, щоб він внес ту графу. Ми так і просили. Та я думаю, що то може писати не лише Земанові, треба говорити напряму. Я написав лист і запропонував офіційне звернення, і запропонував прийняти нас, призначити нам, представникам русинського корінного народу України, зустріч у зручний вам, президенту України, місяць, день та час з метою кращого вашого інформування про нагальні проблеми корінних народів України. Я то запросив, я написав. Тобто вийшло так, що коли русинська делегація навістила президента Земана, то піднявся такий шум, і навіть Радіо Свобода таку неправдиву, завідомо неправдиву інформацію дала, що русини пішли просити більшої автономності, коли в русини ніякої немає автономності і навіть визнання. То тепер, згідно вашого листа, а яка буде реакція тепер тої же преси, до речі, підконтрольної владі, буде реакція на те, що... така зустріч? Буде така зустріч з уже Зеленським. Я думаю, що якби така зустріч була, він би перший указав, що він готовий говорити з людьми, з народом. Яка різниця, чи то русини, чи то українці, чи то руські, він би указав, що він готовий говорити з людьми. А то до нинішнього дня ми не видимо. Ми видимо, що там вони говорять і з Томом Крузом недавно прилетів, там і з євреями, які з хасидами, він говорить. А от з нами, з русинами, з корінним народом, який приєднаний до України в місті з територією, він щось не хоче бесідувати. Я думаю, що то була б дійсно правдива інформація, бо згідно українського закону про національні меншини, який, до речі, українські чиновники не знають, а ми їм напомнимо. Там написано, кожний громадянин України має право вибрати національність, хоч стати любої національності, або друге право – відновити національність. Так ми, русини, відновляємо то, що було заборонено комуністичним режимом в період, коли ми були в складі радянської України. Недавно вступив у силу закон України про декомунізацію. Та вже на основанні того закону жителі Закарпаття, русини, мають право не придумати собі, як казали деякі політологи, національність, а відновити та, яка зафіксована в наших архівах. У архівах є кожному громадянинові України, жителю Закарпаття, довідка, батьки були і діди були русинами. Но проблема є одна. В Україні пішла подміна понять. Вони кажуть так, да, є такий закон, можете вибрати русинську національність, але на думку наших учених, русини – то українці. Або їх зовсім не є. Ми їм відповідаємо, шановні українські вчені, чи не вчені, ми не цікавимося вашою думкою. Ваша думка не може підмінити закон. Закон дає право, ви собі з вашою думкою йдіть, хваліться, захищайте докторські, а ми, згідно закону, маємо право. На цьому завершуємо. Будьте здорові, не Бог дасть, щоб право, честь і свобода були для русина і для любого громадянина України доступними. До зустрічі. До зустрічі.